Найважливіша зустріч прем'єр-міністра вже позаду. У середу відбулися переговори з віце-президентом США. Одна з речей, про які я говорю з ним та його попередниками, ми великою мірою підтримуємо і сподіваємося на втілення у життя прагнень революції цього разу. І в цьому Білий Дім готовий допомагати. Віце-президент повідомив про надання Україні додаткових 220 мільйонів доларів. Нам потрібно робити багато змін, і підтримка Сполучених Штатів тут є надзвичайно важливою для нас. І в сфері судової реформи, боротьби з корупцією, і в сфері державного управління підтримки цих реформ, енергетичної незалежності, і багатьох інших сферах, в тому числі і в розвитку економіки України. Я подивився на цифри інвестування американського бізнесу в економіку України. Цифри не втішні. Зі свого боку, українська делегація переконує, реформатори її в новому складі уряду. Реформи не зупиняться. У Білому домі говорили не лише про українську економіку, а й про російську агресію. Гройсман каже, війну на сході України можна закінчити за один день. Ми обговорювали це питання, і позиція Сполучених Штатів є незмінною в підтримці України. І ми наполягаємо на тому, щоб Росія почала виконувати взяті на себе зобов'язання, забрати свої війська, передати контроль над кордоном, державним кордоном України під контроль Україні. І тоді все стане на свої місця. Ми дуже хочемо, щоб запанував мир над нашою рідною землею. І ми теж робимо все для цього. Єдине, в кого поки що немає бажання, це в Російської Федерації. Як тільки воно з'явиться, це питання буде вирішено за один день. Гройсман переконаний, незважаючи на те, хто в листопаді стане новим господарем Білого Дому, підтримка Україні з боку США залишатиметься. Я оптиміст. І те, що я почув сьогодні в Конгресі від сенаторів, від влади Сполучених Штатів, це все те, що лежить в площині поглиблення співпраці і повної підтримки України. Я не відчув сьогодні жодних загроз щодо зміни позиції Сполучених Штатів по відношенню до України. Всього до української делегації увійшло 15 урядовців. І в кожного своя програма. Серед них голова фонду держмайна Ігор Білоус. Американські інвестори цікавляться приватизацією. Є кілька зацікавлених осіб в Одеському припортовому заводі. І я вважаю, що в приватизації обленерго та генерації американців буде багато інтересу. Також в середу ввечері Володимир Гройсман та кілька членів делегації вшанували жертв Голодомору в Україні. Після цього Гройсман поспілкувався з діаспорою. Найбільш активною виявилася 10-річна Міла. Вона запропонувала прем'єру запровадити в українських школах класи друкування всліпу, без навичок чого в сучасному світі важко обійтися. Володимир Гройсман сказав, що подумає. Я сказала, що не треба думати, треба просто робити і все. Тетяна Ворожко, Дмитро Савчук, «Голос Америки».